Тячівські районні заклади та районна рада залишилися без фінансування. Аби врегулювати ситуацію, народний депутат України Василь Петьовка звернувся до прем'єра Шмигаля. Місцевими виборами 25 жовтня в Україні практично завершилась адміністративна реформа, внаслідок якої на території Тячівського району Закарпатської області утворено 10 об'єднаних територіальних громад. У той же час проектом закону про державний бюджет України на 2021 рік передбачається зарахування до державного бюджету акцизного податку з вироблених в Україні під акцизних товарів та акцизного податку, звезених на митну територію України, під акцизних товарів, які в поточному році надходили до загального фонду місцевих бюджетів, а також звільнення Укрзалізниці від сплати земельного податку, що сплачувався до бюджету ради базового рівня. Також відмінена норма, яка передбачає сплату до спеціального фонду органу місцевого самоврядування внеску за пайову участь забудовника. Тобто передбачається скорочення доходів місцевих бюджетів. При цьому незрозуміло, за рахунок чого територіальні громади мають утримувати установи, які зараз рахуються районними установами і утримуються з районного бюджету. У своєму зверненні народний депутат Василь Петьовка пропонує прем'єр-міністру України варіанти вирішення зазначених вище проблем. Зокрема, передбачити перехідний період не менше 6 місяців для реалізації норм закону щодо організації функціонування установ, що надають послуги громадянам. Частину установ було б можливо передати у власність і на фінансування обласного бюджету. Необхідно в державному бюджеті передбачити кошти для територіальних громад для утримання зазначених вище установ і кошти на функціонування районних рад.